Доброго дня. А скажи ще щось. Як умруту поховайте мене на могилі? Гарний голос. Клавдія Петрівна дала відповіді на питання, які усіх цікавлять. Чи збирається вона робити три палаци спорту, які Артем Пивоваров? Чому приховуєте, чи побачимо ми на концерті обличчя виконавиці? Та чи, може, під капелюхом ховається два та більше облич? Та усіх цікавить відповідь, чи нова це співачка шоу-бізу, чи стара, яку ми вже знаємо. Як реагує на меми та чому Маша Кондратенко отримувала нагороду. Розпочинаємо відео, і воно містить сюрприз для прихильників творчості співачки. Тепер хочу з тобою поговорити. Залюбки. Як ви знаєте, квитки на перший концерт майже розкупили. І ось сюрприз від співачки. Оголошено ще про один концерт 31 серпня. Але ще вчора Клавдія Петрівна казала по-іншому. Поки я про таке не думаю, в мене на меті зібрати один. І я вся сфокусована на ньому. Тому вся моя енергія поки направлена на один палац спорту. А як буде далі? Так, буде далі. Також цікава дискусія точиться в інтернеті. Чому співачка приховує своє обличчя? Так вийшло. Поки без коментарів, я не дуже хочу розголошувати. Клавдія Петрівна, на трьох концертах одна і та сама була, чи кожен раз різна? Ось саме це питання і хвилює прихильників. Чи Клавдія Петрівна – це одна співачка, чи їх декілька? А ви що думаєте? То вона ви хочете відповісти на це запитання? Або ми можемо сказати, що мені ми не хочемо відповідати що... на це запитання? Давайте ми не будемо відповідати. Ми не відповідаємо на це запитання. А ще ви ж знаєте, що більше шанувальників Клавдії Петрівни говорять, що це Соломія Опришко. Менше відсоток, що Маша Кондратенко. А тепер слухайте відповідь співачки, чи ми її знаємо вже? А ви вже купили квиточок? Я да. Показати? Тоді приходьте і ви все побачите на власні очі. Так, ти взагалі в шоу-бізнесі нова людина, наскільки розумію. Абсолютно нова. Ну, це вже трошки ми привідкриваємо карти, тобто це нова, не стара зірка. Також, як реагувала Клавдія Петрівна, коли її порівнювали з Машею Кондратенко, та чому вона за неї отримувала нагороду? Поки без коментарів. Я мав тоді отримувати цю нагороду, але в мене не було просто в Києві на той час. А ще співачка відповіла, чи подобаються їй меми на неті, і як вона реагує на підпис на відео у TikTok, якщо Клавдія Петрівна прокоментує, то їй щось подарують. Мені це дуже подобається. Абсолютно, навіть не уявляєте, наскільки. А ще мені подобається, коли магазини пишуть, якщо Клавдія Петрівна відповість на це відео, то подаруємо якийсь її там подарунок. Я на Пасху, тому буду як два копійочки. Друзі, як вам сьогоднішні новини? Пишіть свої думки в коментарях. Та чи придбали ви квиток на концерт Клавдії Петрівни? До зустрічі!